36 колективів міського палацу культури «Текстильник» будуть виступати перед рівнянами 28 червня. Захід присвячений 45-річчю закладу. Як готуються учасники до своїх виступів, бачила Ольга Данілюк. Це фрагмент виступу учасників театру живих скульптур «Галатея». І на відміну від інших театральних гуртків, тут дівчата та хлопці показують свої номери на ходулях. Що виглядає вдвічі ефектніше, але разом з тим небезпечно. Проте навчитися ходити на них до снаги усім. Це вчиться буквально два дні. Два тренування, і ти вже можеш ходити приблизно сам більш-менш. Через те, що дівчина займається у театрі уже більше року, найбільшою складністю для неї, як не дивно, є неходулі. Найбільша складність – це, звичайно, акторське мистецтво, яке має бути присутнє на виступах, на концертах. А на концерті з нагоди 45-річчя міського палацу культури вони мають показати усе, чому навчилися за весь час перебування в колективі. Тому готуватися до виступу актори розпочали ще з минулого року. В нас буде номер «Сакраментум». Ми готували ще півтора роки тому цей номер на ювілей, але через карантин мусимо трішки почекати і тільки зараз ми його показуємо. Концерт відбудеться 28 червня на День Конституції України. І демонструватимуть свої таланти усі 36 колективів, які займаються в міському палаці культури. Незважаючи на те, що захід «Текстильник» організовує власними силами, окремі колективи в ньому співпрацюють з різними організаціями та партнерами. Наш заклад отримує велику підтримку, мається на увазі на рівні депутатського корпусу, в місті Рівне, починаючи від міського нашого голови Володимира Євгеновича, який був міським головою, закінчується іншими членами партії, за майбутнє, депутатами, маю на увазі, за майбутнє, які сприяють розвитку нашого закладу. Додамо, що святкуватимуть вихованці міського палацу культури 45-річчя закладу 28 червня з 14 до 20 години на подвір'ї «Текстильника». Завершить аж все дійство виступом симфонічного оркестру «Бревіс». Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.